У небі і на землі на Львівщині розпочалися масштабні військові навчання «Rapid Trident», що в перекладі «швидкий тризуб». Танкові маневри, подолання водних перешкод, звільнення території від загарбника і навіть евакуація поранених гелікоптером. Усього цього спільно з українцями навчалися військові ще з 14 країн світу. Перед бійцями 54-ї бригади з Бахмута непросте завдання – звільнити від ворога он той ліс. Попереду річка. Її військові долають просто на БТРах. Вплав. Першою в бій йде механізована рота. На допомогу бійцям відряджають танковий взвод. Димова завіса, аби противник не побачив зосередження техніки і не вдарив на ураження. Бойову операцію підтримують з неба. Цей військовий, за легендою, підірвався у бойовій машині піхоти, коли у неї влучив ворожий снаряд. Командири вирішують застосувати авіацію, аби не марнувати дорогоцінний час на посадку та зліт гвинтокрила. Пораненого піднімають новітнім пристроєм – адаптером. Сьогоднішня кількагодинна демонстрація – підсумок злагодженої роботи. Останні 4 дні 2,5 тисячі вояків з 14 країн вчилися працювати єдиною командою. Бійці зізнаються, результатом задоволені, умови цілком наближені до бойових. Для мене особисто, ну, в принципі, різниця тільки в тому, що я ж кажу, що там є противник, тут його немає. А в принципі, технологічно я виконую ті самі операції, що і в зоні АТО. Власне, те, що ви побачили, було кульмінацією тренувань цього тижня. Ви могли пересвідчитися самі, яким успішним, професійним та продуктивним було виконання сьогоднішніх завдань. Військові зі Сполучених Штатів відзначають, за останні 4 роки Україна повністю оновила своє військо. Тепер українці не лише вчаться у закордонних колег, а й самі мають чого навчити інших. Мабуть, це мій 7-й чи 8-й візит в Україну, і мені надзвичайно приємно зауважити ваш потужний поступ у досягненні та впровадженні стандартів НАТО. Ось це весь набір навичок, які ви сьогодні бачили. Тобто це і евакуація, і подолання водної перешкоди. Власне, такими мають бути вміння і навички всіх армій для того, щоб ефективно захищати свої країни. Військові переконані, отримані навички врятують чимало життів українських військових під час бойових дій на Сході. Бо що важко дається у навчанні, стає у пригоді в реальному бою. Військовослужбовці, які проходили тут навчання, ці навчання їм врятують життя, вони більш впевнено себе почувають і виконують поставлені задачі. Росія тим часом українськими маневрами не задоволена. В ефірі пропагандистських телешоу вже 2 дні тільки балачок. Мовляв, НАТО стискає навколо них кільце. І єдиний спосіб протистояти західним арміям – качати власні військові м'язи. На Україні теж стартували совместні міжнародні сухопутні учення підрозділень вооружених сил України і армійських підрозділень іноземних держав. То, кого провоцирует и кто кому что демонстрирует. Если мы не хотим, чтобы анаконда нас все-таки сжимала, надо показывать, что по зубам можно ударить. Маневри Rapid Trident на Яворівському полігоні триватимуть до 15 вересня. Попереду у військових спільні тренування з американськими, німецькими, молдовськими та польськими вояками. Мирослава Прокопюк, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ».